У свято-георгійському храмі попрощались з 35-річним Андрієм Целіхом. У цивільному житті він був юристом, займався спортом, розповідає його дядько Олександр Землянко. Він баскетболом довго грав за «Новатор». Дядько каже, єдиний його племінник добровольцем пішов на війну. Він воював спочатку ще в АТО був, 14-го року. Де б яке командування не посилало, завжди були тільки на хороші відгуки за нього. Солдат окремої механізованої бригади Андрій Целіх загинув 4 березня 2022 року під Волновахою Донецької області, каже представниця уповноваженого з питань зниклих безвісти Наталя Дзекар. Ідентифікували його за допомогою тесту ДНК. Сусідка Ніна Ястремська згадує Андрія активним і небайдужим молодим чоловіком. Це така людина, знаєте, весела, життєрадісна, привітлива. Завжди він усміхнений, завжди він був доброзичливий. Руслан Атаманов каже, навчався з Андрієм в університеті управління і права. Завжди він в компанії був відзивчивий, завжди міг розсмішити, розвеселити. Ну, одні позитивні емоції. У загиблого залишились батьки. Поховали воїна на Алеї Слави. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.